Доброго ранку, ми сьогодні у Варшаві, у нас перший день. Зараз ми від'їжджаємо, хочемо побачити 4 університети Варшави. Перший – це буде університет Лазарського, другий – буде Польсько-Японська академія інформаційних технологій, третій – це буде університет менеджменту, де ми в тому числі подивимося спортивний зал, басейн і гуртожиток. Четвертий – це буде академія Леона Козмінського. Після цього ми обов'язково відвідаємо стару частину Варшави і відправимось до Кракова. Запрошую вас в нашу поїздку. А вчера что-то для себя интересное открыл из университетов? Ну, в принципе, мне сподобався університет Марії Кюрі и, в принципе, я еще взять, то думаю туда идти. Расскажите, как прошел вчерашний день? Что вы для себя открыли интересного? День был насыщенный, но, честно говоря, в Люблине я не думаю, что есть подходящее учебное заведение. Мы больше ориентированы на Варшаву или на Краков. Будет такой привередливый, требовательный. Да. А что вы сегодня хотели бы посмотреть? Все, что у нас заложено в программе, которую нам заранее выдали. Я думаю, мы все это сегодня освоим. С каким настроением проснулись? С шикарным. Хорошая погода. Нет никакого снега, в отличие от Люблина. Надеемся, будет солнышко. День вчера был довольно-таки познавательным. Мы увидели много университетов. Как там проходит программа, какие там факультеты есть. Ну, вчера, конечно, было очень много, как бы ходили, но сегодня с новыми силами будем снова путешествовать. Что можно пожелать сегодня нам всем? Чтобы все были с хорошим настроением сейчас, все выспались, и у всех самое главное, чтобы все хотели вот этот увидеть, куда мы будем ездить сегодня, и познали что-то новое сегодня. Что ждаете от сегодняшнего дня? Хорошие прогулки, багато вражень та зацікавлених університетів цікавих. Сьогодні з вигляду всі університети, які ми будемо відвідувати, вони будуть суттєво відрізнятися візуально, тому що вони всі дуже компактні, дуже красиві, і там можна буде більше походити саме по самому університету, щоб ви змогли оцінити аудиторії, бібліотеки, десь спортивні зали. Все це будемо вам сьогодні показувати. Так само у нас по плану сьогодні гуртожиток в університету менеджменту, хто не знає. Хто не знає, в які ми вузи їдемо, у вас в кожного є програмка, можете слідкувати за туром. Якщо говорити про перший вуз, в який ми зараз їдемо, це університет Лазарського. Університет, який входить в п'ятірку кращих приватних вузів Польщі. Пам'ятаєте, що трошки більше 300 приватних університетів знаходиться в Польщі. І Лазарський входить в п'ятірку дійсно кращих. У них теоретично навіть не може навчатися слабких студентів. По-перше, ви про це будете чути на презентації. Рівень мови, там можна поступити на англомовне навчання, можна поступити на польськомовне навчання. І з першого, і з другого рівня, якщо ви поступаєте, у вас має бути B2. Тобто при вступі на польськомовне навчання з польської B2, при вступі на англомовне навчання B2 або по IELTS 5,5. В університеті Лазарського, в принципі, ну, атестат, знову ж таки, не дуже сильно впливає. Якщо у вас буде 8-9 і вище, все нормально. Але навчатися там досить і складно, і цікаво. Ну, лякати вас не хочу, там дуже складно навчатися. Там просто цікаве складне навчання, досить насичене. В цьому університеті навчаються студенти з понад 50 країн світу. І у них є статистика, якою вони пишаються в тому числі. 96% випускників їхніх знаходять роботу відразу після закінчення університету за професією. По гуртожитках. Власних гуртожитків вони не мають, там є біля університету ніби гуртожиток, але ми туди нікого не селимо, тому що він без коменданта, близько 30 людей, він досить дорогий. Найбільш популярний варіант – це система гуртожитків в Ощедлюб-Шиєжн. Гуртожиток один називається, наприклад, Єльоник, другий називається Рокаш. Вартість проживання в таких гуртожитках становить 550 злотих на місяць. Там лише двохмісні кімнати. Хто буде на наших інтенсивних курсах польської мови, ви якраз будете так само жити в цих гуртожитках. Добиратися приблизно 40-50 хвилин до університету Лазарського. Спочатку ви їдете автобусом від самого гуртожитка, зупинка біля самого гуртожитка. Їдете, пересідаєте на метро. Метро вас довозить до університету, від станції метро до університету. Я думаю, ви зараз побачите, бо ми будемо проїжджати. Менше 10 хвилин йти пішки. Університет дуже красивий, дуже багато
актуальних напрямків як на польськомовному навчанні, так і на англомовному навчанні. Є так само програми подвійного диплому. Тобто, закінчивши один університет, ви будете вчитися за програмами двох університетів і після цього зможете отримати відразу два дипломи. Настроение. Превосходно. Готовы поглощать новую информацию. А есть желание учиться сразу в двух заведениях? Конечно. Презентація, екскурсія по університету. А потім ще хотіли вас взяти і показати. Це пані Юстина, працівник університету. Вона нам сьогодні проводила дуже класну презентацію, за що ми окремо дякуємо. Зараз маємо змогу так само задати пані Юстині кілька питань. Пані Юстино, чи може пані повідомити, що українців приймаючи кожен рік? І які керунки вибираємо, наприклад, українці, а які керунки вибираємо польські студенти? Я думаю, я не можу розказати кількість студентів, які приймаємо кожен рік. Але є така тенденція для українців, що вони вибирають зараз навчання на англійському. Це цікаво, тому що з дипломом, англійським дипломом, молодий чоловік потім може думати про проживання або просто устроїтися на роботі не тільки в Польщі, но потом в рамках Евросоюза, например, в Великобритании, или в Германии, или в Испании. Дякую. Чи можеш ще оповідати, які керунки часто вибираємо студенти з інших країн, не хоч і в Україні? Сейчас самое интересное – это все направления с программой двойной дипломы, с британским университетом Ковентри. Это или программа Business Economics, или программа Международные отношения. Но тоже программа Management, она известная, потому что это программа, которая позволяет в разных специальностях, в разных компаниях потом работать молодому человеку. Я хотела рассказать немножко про Универ Пиэль. Я сотрудник здесь на ВУЗе Лазарского. Универ Пиэль – это самый из наших главных партнеров на Украине. Я советую всем молодым людям обращаться к Универ Пиэль. У этой компании есть большой опыт своей работы. Они знают хорошие вузы, тоже предлагают обучение в нашем вузе. Есть здесь постоянно человек, который проживает в Универ Пиэль в Польше. Я думаю, это интересно, потому что молодому человеку не нужно самому решать всех вопросов. Всегда есть человек, который готов помочь. Это интересно для всех молодых людей, тоже для родителей, чтобы они потом не получился им стресс. Це дійсно дуже престижний, дуже відомий варіант в Польщі. І хто розглядає цей університет, на нього варто дійсно вже зараз звернути увагу. Кого зацікавив вуз, підніміть, будь ласка, руки. Ого! Тобто, що тут треба зрозуміти студенту? Тут дійсно треба вчитися. Університет дає дуже потужні, унікальні можливості. Треба їх постійно використовувати. Тепер ще одна гарна новина, яку в маленькому секреті тримали для тих, хто сюди поступає. Ми будемо розігрувати ще сертифікат на знижку на 100 євро на навчання в цьому вузі.